Пенсійна реформа нарешті запрацювала для пенсіонерів, військовослужбовців та силових структур. Вже у березні їм пенсійний фонд розпочав виплати перерахованих пенсій. Основні виплати припадають на квітень. Отож, наскільки збільшився розмір пенсій та що на це впливає, розкажемо у Городничому. Пенсії військовослужбовцям будуть перераховані з 1 січня поточного року. Тобто вже в цьому місяці військові пенсіонери отримують перераховану пенсію за 4 місяці. В середньому це підвищення, як я і обіцяв декілька місяців назад, буде дорівнюватись 1500 гривень. В середньому. Також я обіцяв, що ця пенсія буде піднята з 1 січня 2018 року. І я чергову обіцянку виконую. Пенсії перераховують за довідками тих структур, в яких люди проходили службу – Міноборони або МВС. Відтак, пенсіонерам не потрібно окремо звертатись до пенсійного фонду. Загальна кількість необхідних довідок для проведення перерахунку списків були подані на більше, ніж на 21 тисячу осіб. Тобто на 21 тисячу наших пенсіонерів ми подали заявки на необхідність виготовлення довідок про нове грошове забезпечення. Працівники пенсійного фонду працюють з 7 до 21 години, аби в найкоротший термін зробити перерахунок пенсій. При перерахунку особам начальницького і рядового складу органів внутрішніх справ враховується оклад за посадою, за спеціальним званням, процентна надбавка за вислугу років, щомісячні додаткові види грошового забезпечення та премія за січень 2016 року. Всім іншим враховують оклад за посадою, за спеціальним званням та процентна надбавка за вислугу років. Особливості є тільки те, що пенсіонерам, військовослужбовцям перерахунок, як я вже сказала, проводиться з 1 січня 2018 року, але відповідно до постанови, враховуючи ті кошти, які сьогодні можливо спрямувати на виплату пенсії, наші військовослужбовці отримують підвищення, починаючи з 1 січня 2018 року, в розмірі 50%. В наступному році вони будуть отримувати розмір підвищення 75% і через рік ще 100% перерахованої пенсійної виплати. Пенсії будуть підвищувати поетапно. Перший етап – починаючи з 1 січня 2018 року. В цьому році пенсії мають зрости в середньому на 1500 гривень. Другий етап – січня 2019 року. В середньому зростання становитиме 750 гривень. Третій етап розпочнеться в січні 2020 року. Пенсія підвищиться також на 750 гривень. Таким чином, за 2 роки військові пенсії зростуть приблизно удвічі. Але не варто забувати, що розрахунок пенсійної виплати проводиться індивідуально по кожній пенсійній справі. Перерахунок пенсії стосується і колишніх працівників Міністерства внутрішніх справ України. Пенсії їм буде перераховано з 1 січня 2016 року з розстрочкою виплати коштів за попередній період. Тобто з 1 січня 2018 року вони будуть отримувати нові пенсії. Така категорія наших бувших осіб, які проходили службу Міністерства внутрішніх справ, отримують повністю перераховану суму пенсійної виплати, а доплату за 2 роки почнуть отримувати, починаючи з 2019 року. Загалом же урядовці запланували переглянути пенсії для 12 силових відомств. Це Служба безпеки України, Державна фіскальна служба, Державна пенітенціарна служба, Національна гвардія, Служба зовнішньої розвідки, Управління державної охорони, Адміністрація Державної прикордонної служби, Міністерство інфраструктури, а також Міністерство внутрішніх справ, оборони та надзвичайних ситуацій, Адміністрація Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Працівники управління пенсійного фонду запевняють, що всі перерахунки будуть проведені вчасно. І хвилюватись пенсіонерам не варто. Окрім того, кожен пенсіонер може перевірити усю інформацію щодо його пенсійного забезпечення, зайшовши на сайт пенсійного фонду.
Зареєструватися для доступу до веб-порталу можна або особисто в підрозділах пенсійного фонду, отримавши спеціальний код та через електронну пошту, або маючи електронний цифровий підпис з будь-якого місця, з дому, з кафе, де є доступ до інтернету і де людина не переживає, що її дані може хтось побачити сторонніх. Електронно-цифровий підпис дає можливість пенсійному фонду бути впевненим, що за екраном з другої сторони каналу зв'язку знаходиться саме та людина, чий це підпис, і що це саме вона. І вона тоді може побачити по собі максимальну кількість інформації. Тут можна перевірити інформацію щодо стажу та страхових внесків. Також замовити довідку про доходи пенсіонера. Спектр послуг досить великий. Зараз я заходжу з сайта Пенсійного фонду, офіційного вебсайту, через посилання на портал Пенсійного фонду. Тут показано весь перелік послуг, який доступний без авторизації. Для того, щоб отримати більший перелік послуг, потрібно скористатися системою входу. При виборі АЦСК висвічується весь перелік акредитованих центрів сертифікації ключів, які ЄЦП яких дають можливість користуватися системою веб-порталу. Знову відкривається інформація стосовно моїх даних. Також тут можна передивитися інформацію про заробітну плату. Також тут можна здійснити запит на отримання документів за період і за напрямком. Наприклад, можна довідку 5 витягнути по інформації стосовно заробітної плати, яка в розрізі місяців підприємств нараховувалася людині. І функціонал тут уже кожен для себе знайде дуже багато цікавого. Можна зробити заяву. Планується в найближчому майбутньому підключити функцію створення заяв на перерахунок призначення пенсії, не відходячи від комп'ютера. Але для цього обов'язково потрібно мати електронний цифровий підпис. На веб-порталі можна переглянути розмір пенсії, що нарахована, а також записатись на прийом до територіальних органів Пенсійного фонду.